Всім привіт, друзі! Знімлю зараз відео, як працюють дозиметри Мастер 1. Значить, це заводські перероблені дозиметри під версію бета плюс гамма. Тут замінений детектор на бета чутливий. Там стояв всередині детектор SBM20, загорнутий в свинцеву фольгу і з енергокомпенсаційним екраном. От тут замінений зараз на бета-чутливий і перепаяний. Тепер він бачить бета-випромінювання. Раніше він був повністю сліпий, зараз я це продемонструю. Батарейки в комплект кожному я ставлю, дарую. Ось такі. От, що я не поставив новенькі. Ось так виглядають, щоб знали на майбутнє, хто не знає. LR44 мають бути написано, або G13 їх ще називають. Значить, в комплекті коробка рідна, упаковка його, от написано, дозиметр битовий, техпаспорт, інструкція, книжка, там всі характеристики і так далі. І сам прилад, дозиметр, радіометр, кришка батарейного відсіку, справна, з трьома застібками, не зломана. І три нових батарейки. Так. І в другому, в принципі, все те саме. От. Зараз вам в 4К все продемонструю. Вимикаю дозиметр ось так. Цим перемикачем ми живлення подаємо. І обов'язково нажимаємо кнопку PUSH, щоб обнулити покази на екрані. Там інформаційне сміття накоплюється і чекаємо. От блимає сечу. Це 36 секунд воно буде блимати, означає, що йде щот. І в реальному часі бачимо, як повлітають гамакванти природні. Отже, 6-7 гамаквантів. Це природний гамафон. Він реєструє зараз. І зараз продемонструю, як бета-випромінювання фіксує. Так, замірюємо 36 секунд, скільки тут афонить. Через 36 секунд от перестало блимати сечу, як бачите. Ось зупинився. 15 мікрорентген в годину або 15 сотих мікрозіверців в годину. Тепер беремо вазелинове скло, шар, підносимо. Від нього тільки бета-випромінювання світить, електрони летять, більше нічого. Підносимо і дивимося, як швидко побігли покази миттєво. Отже, більше 30 мікрорентген, зразу перевищення міжнародної санітарної норми. Зразу знайшли це джерело випромінювання миттєво. Уже 60 мікрорентген, 70. От. От так реагує. Така різниця. Якщо до 30, от показує, значить норма. Більше 30, то вже є якась небезпека. Дуже все просто. От. І вимикається ось так. Тепер другий. Так само протестуємо, нажимаємо пуск, і хай поки заміряє природний фон, почекаємо. 36 секунд, потрібно чекати, хоча ви бачите вже з перших секунд, яка швидкість підрахунку, тому що в реальному часі ви бачите, як влітають частинки. Так, на цьому батарейки трошки завищену напругу мають, не по 1,5 вольта кожна, а по 1,6. Тому вони трошки розрядяться по дорозі до покупця, і він буде нормально працювати. Тому як купуєте нові батарейки, знайте, що китайці часто завищену напругу роблять. І ваші прилади можуть трохи глючити. Це лічиться дуже просто. Лишаєте вімкнений прилад на одну добу, і він сам трошки просадить батарейки, і все буде окей. Так. Тут трохи джерело, це близько шар. Треба його подалі було забрати. Ну добре, давайте замірюємо. Так, от він наміряв нам природнього фону 27 мікрорентгенів в годину. Як бачите, якщо батарейки розрядити, то буде менше. Так як на тому, підносимо шар, дивимося, чи він його знайде,
Ще реагує, прекрасно реагує, вже 60, 70, вже в 2 рази більше, в 3 рази більше, в 5 разів більше, от 100. Чудово реагує, бачиться, джерело все супер. Чисте бета-випромінювання. Всі інші мастери 1, які заводські, йдуть не без переробки, без покращення, апгрейду, модернізації, як бажаєте називайте. Вони сліпі, вони не бачать цей радіоактивний шар з вузлиного скла, бо вони не здатні взагалі фіксувати бета-випромінювання. Тому всі інші мастери 1, вони повністю сліпі, ну, до 95% всіх предметів радіоактивних на планеті, тому що більшість вони все по беті. От, показав 28. Так, все перевірив, показав. Так, інструкція, паспорт, ось така. Тому цікаво, можете прочитати, але я в Ютубі зняв кожну сторінку. Кожен може прочитати у мене на відео. Ютуб канал Радіофобія або... Тут є печатки, підписи навіть, але це все вже 92-го року давності, вже не актуальне. Ну, кому цікаво, то можна тут почитати все. Книжечка, інструкція. Це така сама коробка, ось так виглядає. Завод «Горизонт» в Білорусі випускав в 92-му році останній рік випуску. Потім все розпалось, ну, закрилось це виробництво. Землетрубітовий мастер 1. І покажу макрозйомці зі всіх сторін. Ось так. Землетри нові, ними не користувались. Ну, зараз вечір, можливо, погано видно, але якість ставити 4К. Екран, як бачите, ідеальний, без плям потоки. От. Все заводське. Приладами не користувались, навіть подряпин немає. Ну, самі бачите. Так, все зняв. Все показав. Бачите, новенький. Все, всім до нової зустрічі.